Перша фаза клінічних випробувань почалась 1,5 роки тому треба проявити терпіння. І Уилл має нам у цьому допомогти. Ризик перехресної інфекції тепер підвищиться, тож... Не кашляти на інших пацієнтів. Ну, не наближатися на відстань дотику для їхньої та вашої безпеки. Дистанція 5 кроків, все ясно. Уилле, щоб це спрацювало, треба дотримуватись регламенту. Добре, що ж, скоро побачимось.